обігрітись і випити чашку гарячого чаю наразі мають можливість всі, хто цього потребує, всі, хто замерз. Зараз рятувальники розгорнули напроти центрального автовокзалу два намети. Сергій Ахмедов нині безпритульний. Поневіряється, каже, де доведеться, звідки не проганяють. Я працював, де-то дали гроші, де-то не дали. Де цієї ночі будете ночувати? Не знаю. Я не знаю. За словами чоловіка, містами, а здебільшого вокзалами України, він подорожує з початку грудня. В Ізмаїлі, каже, має дружину і 4 дітей. Готовий працювати. Руки є, ноги є, готов працювати. А як ваша справа? Відповідно до рішення Вінницької міської ради, якщо середньодобова температура повітря не перевищує мінус 10 градусів, встановлюються пункти обігріву. Напнули намети біля центрального автовокзалу. Тут рятувальники обіцяють температуру до плюс 16, гарячий чай з печивом. Приміщення розраховане на одночасне перебування до 40 чоловік. Приходить, кажуть рятувальники, значно менше, серед них і старі знайомі. Можна переночувати, до ранку відігрітися, попити чаю і потім займатися своїм справи на слідуючий день там, чи через певний період часу. Ні в якому разі це не може використовуватися як тимчасове місце проживання. За дотриманням порядку, а також у разі потреби надання допомоги, у наметі несуть службу троє рятувальників. Працюватиме пункт обігріву до настання тепла. За прогнозами синоптиків, прийде воно через днів 10. По прогнозам на 7-10 днів прогнози передають такі від мінус 12 до мінус 22 градусів. Подбати про змерзлих безхатьків можуть усі небайдужі. Теплі речі, взуття, ковдри, печиво, чай чи кава допоможуть пережити цим людям люті морози. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини.